Європейський Союз виділив 1,5 мільйона євро допомоги жертвам землетрусу та цунамі в Індонезії. Кількість загиблих зросла до 1200. Такі дані тамтешнього управління з ліквідації стихійних лих. За оцінками Червоного Хреста, кількість постраждалих перевалила за 1,5 мільйона. Хвилі, спричинені землетрусом, сягали 6 метрів заввишки. Вода поховала під собою цілі селища. Більшість мешканців загинули під уламками зруйнованих будинків. До рятувальної операції влада залучила армію. Із зони лиха постраждалих евакуюють у табори тимчасового перебування. На даний момент ми розмістили 48 025 осіб, які були змушені залишити свої домівки. Це загальна кількість евакуйованих з 94 районів лиха.